Ну така велика ялинка буде 600 гривень така. Великих треба 20-30 ялинок. Через те, що не всі люди мають і гроші, і можливість її поставити. Богдан Раковець показує дерева, які підготували до продажу у Клітицькому та Карпилівському лісництвах Камінь-Каширського району. Чоловік каже, 11-й рік продає ялини та сосни у Луцьку. Зараз будують огорожу, тоді розкладуть товар. Йде Новий рік, свято, вже таки хочеться продавати ялинки. Хочеться їхати до Луцька і спілкуватися з людьми. Пік, можливо, може бути перед католицьким Різдвом, 24-25 число. Потім може, можливо, бути тихо, бо там туди-сюди. І вже 28, 29, 30, 31, то так буде вже. Ну. Але минулого року не було так, щоб вже люди зарані почали купувати. І вже 30-го, 31-го такого ажіотажу, як колись, не буває. Віталій, прізвище чоловік не називає, продає сосни, які заготовив у Ківерцівському районі. Продавець каже, усі дерева чіповані. Можна перевірити їх на сайті, подивитися, з якого лісового господарства вони приїхали. Сосни приїхали в нас з Туманського лісового господарства. Висота їх приблизно від метра до 2,5. Ціновий діапазон від 200 і вище. Лучанка Вікторія Мацюк прийшла на ялинковий ярмарок. Дівчина каже, подивилася на товар, але купуватиме сосну ближче до свята. Перед Новим роком ми ставимо ялинку, це певна атмосфера йде, певний настрій зразу святковий піднімається. Зразу таке відчуття, ейфорія, що свято, що скоро прийде якісь нові зміни. Це завжди до кращого. Лучанин Олександр Владика розповів, що він проти штучних новорічних дерев у оселі. Пахне якось атмосферно на Новий рік, не те, що штучне. Якщо так взяти, вирубають дерева раді там паперу, раді цього всього. Можна просто ставити живі ялинки вдома, а потім їх кидати на переробку. Продавець Віталій розповів, сосни, які не розкуплять, утилізує Луцьк спецкомунтранс. Директор комунального підприємства Сергій Андрієвський каже, до 15 січня прибиратимуть території ялинкового ярмарку. Все, що залишається після діяльності підприємців, ці всі дерев'яні насадження, ялинки, сосни, після Луцьк спецкомунтранс своєю технікою в кінці забирає, прибирає площадки. З хвойними деревами, що потребує зоопарк, ми вивозимо зоопарк на харчування тваринам. Що не потребує, дробиться, через дробілку пропускається і вивозиться на пересипку на полігон. Цього року, зі слів лісівника Анатолія Борсука, на плантаціях новорічних ялин підготували до рубки 60 тисяч дерев. Минулого року було реалізовано 74 тисячі ялинок. До цього року попит був значно менший, оскільки підприємці не знали, що буде з карантином. На даний момент реалізовано близько 45 тисяч. Ну, купляють, зазвичай, підприємці не тільки з Волинської області, але й за меж. Це, зазвичай, південь, схід, Київ. Зі слів продавця Богдана Раковця, ярмарок працюватиме до 31 грудня. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.